Продовжуємо інформаційні випуски четверга. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. Рекорд України з наймасовішого флешмобу до Дня вишиванки зафіксували у Хмельницькому. Студенти політехнічного коледжу та учні двох шкіл, вдягнені у вишиті сорочки, сформували тризуб. Участь у заході взяли більше 1900 учасників. Як все було, бачила Світлана Русіна. Вишиваний рекорд запланували встановити у Хмельницькому політехнічному коледжі. Тутешні студенти та учні двох шкіл номер 25 та 30 сформують на стадіоні тризуб. Зацікавлення, там восторг, там щастя, не знаю, мені цікаво там подивитися на те, що буде відбуватися. Для підтримки традиції, для того, щоб показати, що ми українці. І це вважаю, що свято вишиванки це не тільки свято, якби одягнутися, так як ми. Це свято, якби повинно бути у душі в нас, що ми українці. Учасник флешмобу Вадим Шевчук розповідає, його вишиванка виготовлена на замовлення, і він вдягає її двічі на місяць. Ми маємо носити вишиванку не так чисто на свято, але ми її маємо носити кожен день. І просто зараз на стадіоні Хмельницького політехнічного коледжу тривають приготування, а вже за декілька хвилин студенти цього закладу та учні двох хмельницьких шкіл утворять велетенський тризуб. Кількість учасників фіксує представниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова. Не затримуючись. За підрахунками експертки, флешмоб «Україна – моя вишивана» стає рекордним за кількістю учасників у вишиванках. Ми маємо сьогодні грандіозний рекорд, один із найбільш масових рекордів, а саме 1961 учасник патріотичного флешмобу у вишиванках. У Хмельницькому політехнічному коледжі флешмоб з вишиванками влаштовується другий рік поспіль. У 2017-му тризуб сформували 978 учасників, каже директор коледжу Вадим Овчарук. Наші студенти, як правило, не готуються. Чому? Тому що вони прекрасно знають, що буде день вишиванки і мусить бути рекорд. За словами Лани Вєтрової, 17 травня флешмоб з формування вишиваного тризуба відбувся у 9 українських містах. Світлана Русіна, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Вишиті сорочки замість форми одягнули сьогодні працівники обласного управління поліції. Так, День вишиванки правоохоронці святкують третій рік поспіль, розповів начальник управління кадрового забезпечення Ігор Лисий. Колектив головного управління Національної поліції Хмельницької області приєднався до всеукраїнської акції «Свята вишиванок». Вишиванка як душа українського народу. Таке свято, яке сьогодні дає кожному нас відчути душу українського народу, свято єднання, тому що, виходячи із своєї особливості професійної діяльності, ми розуміємо, що тільки в єдності сила і тільки разом ми можемо працювати, забезпечувати порядок. Слава Україні! Героям слава! Мамина робота. Мама колись вишила сорочку, і так от я її вдягаю тільки на свята. Як співається в пісні, сорочку мама вишивала. На щастя, на долю, отак от і вона, ця сорочка зі мною, на щастя, на долю, вже довгі роки. Цю сорочку мені подарувала моя бабуся на 18 років. Вона привезена з Франківська, дійсно, вишивка ручної роботи. Я вдягаю її з гордістю, якось і настрій зразу так піднімається, відчуваю себе так піднесено. Роботи зі встановлення підземних контейнерів для сміття розпочали в Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Василь Новачок. Земельні роботи проводять на вулиці Гагаріна на сміттєвому майданчику, що навпроти обласної філармонії. Там встановлять перший у місті підземний сміттєвий контейнер. Ще один розмістять на Соборній. Згідно з проєктно-кошторисною документацією, вони обійдуться міському бюджету у 500 тисяч гривень. За словами Василя Новачка, контейнери на 3 кубічні метри виготовлені у Португалії. Завершити роботи з їх встановлення планують на початку червня. Кожен є іншим. Це назва мюзиклу, який вчителі і учні Хмельницької школи номер 6 вперше поставили німецькою мовою. Акторами були учні 5 та 9 класів. Декорації та костюми майстрували самі. Прем'єру влаштували у міському будинку культури. Тетяна Ворожцова розкаже більше.
На сцені Хмельницького міського будинку культури прем'єра мюзиклу «Кожен є іншим». Учні Хмельницької школи номер 6 ставлять його вперше німецькою мовою. Це історія про пригоди зайця Ганса, який не любить морку. У пошуках однодумців він зустрічає зайчиху Лілі, якій морква теж не до смаку. Мюзикл розрахований на школярів із початковим знанням німецької мови. Вокальну частину виконують старшокласники, а в головних ролях – учні 5 класу. Мені дуже подобається ця роль. Я вчила багато слів, це було дуже просто. В нас є дві сцени, і ми з ним граємо разом. Під час роботи над виставою було дуже класно вдіватись в костюми, коли нас малювали, і вчити слова – це було теж весело. Для когось, може, це складно, але для нас це було легко. Костюми і декорації для постановки школярі готували вдома з батьками. Вчителі ж відповідали за вокал і акторську майстерність. Музична частина мюзиклу в нас розпочала свою роботу, починаючи з лютого місяця. Ми працювали окремо по класам, вибирали дітей, працювали з хоровою частиною програми і ставили хореографічні постановки для дітей. Їм подобається дуже виступати на сцені, їм подобається сама атмосфера, весь цей позитив, і вони гарно справляються з усіма завданнями, які я їм ставлю. Гете-інститут розробив саме оцей мюзикл, надав нам сценарій, музику для використання, поради з режисури, і ми вирішили взяти участь і зробити подібну постановку. Це для нас був такий невідомий досі досвід, і для дітей, я вважаю, теж, але нам сподобалось. Постановку мюзиклу «Кожен є інший» Хмельницька спеціалізована школа номер 6 присвячує року завершення німецької мови в Україні. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. До відкритого кубку Рівненської області готуються тхеквондисти з Хмельниччини, які стали призерами Всесвітньої гімназіади. Змагання пройдуть 26-27 травня. Нагадаю, представники нашої області у складі збірної України вибороли у Марокко 4 медалі. Анна Ковальчук з Кам'янця-Подільського стала бронзовою призеркою Всесвітньої гімназіади, а Олег Маматов здобув срібло. Ми тільки повернулися з чемпіонату світу, і для нас це був великий опит. Ці змагання для нас були дуже великого рівня, бо це можна рахувати як Олімпійські ігри серед школярів. Моя сутичка за бронзу була з марокканкою. Взагалі Марокко було дуже добре підготовлено. Я програла з рахунком 9-1. Ну, в фіналі моя марокканка виграла в Китаї 23-3. То я рахую, що це дуже гарний бій був, опит. У фіналі я зійшовся з марокканцем. Це був дуже важкий бій, оскільки я його програв зі счетом 10-9. І, на мою думку, судді також мене чуть-чуть підсудили. А взагалі марокканець був хорошо підготовлений до цих змагань. Нас не було вдома 2 місяці. За цей час ми прийшли навчально-тренувальний збір в Конча-Заспі. Потім були на чемпіонаті світу серед юніорів в Тунісі. Після цього тиждень марафону чемпіонатів України в Харкові, де спортсмени завоювали 14 медалей. Після цього ми побували на престижному кубку президента в Греції і на завершення Всесвітня гімназіада в Марокко. Всього 4 спортсмени нашої області були єдиними учасниками Західної України. Учасниками взагалі Західної України. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в наших наступних інформаційних випусках. Побачимось.